Катруся виростала тоненькою, сірокою, дуже схожою на матір. І ласкава була, як мати, до всіх привітна. Вечорами, упоравшися в хаті, вона любила з дівчатами сидіти під вербою над ставом. Тонким, високим голосом починала співати пісні. І за гори кам'яної голуби літають. Мар'яна і Ганна підхоплювали, іде вже тим солов'ям. Мар'яна і Ганна були найкращими катрусиними подругами. Разом ще гусенят пасли, разом почали на вулицю виходити гуляти. І тепер на них трьох гарних дівчат уже починали задивлятися парубки. Мар'яна тиха та мила, з мрійливими очима і русявою косою до пояса, була одиначка у вдови солдатки до кії. Хоч як важко було матері, а виростила, викохала свою доньку, як квіточку, ніжну та гарну, білолиця, як панянку. Ганна навпаки, весела та шумна була. І потанцювати, і поспівати, і пожартувати з хлопцями, земля під нею кипіла. Зайдуть увечері під неділю стара до кія, ще й не стара, та так уже кажуть, та Ганнина мати, мала мужиха, така ж певна, як і Ганна, колись цокотуха була, та за дітьми і чоловіком п'яницею уговталася трохи. Катрусина мати теж Катерина, ще гарна та виснажена дуже, вийде до воріт з жінками погомоніти. «Ач, як наші розспівалися!» усміхнеться мала мужиха. «Не інакше, як цієї осені заміж віддавати будемо». «Ой, будемо, будемо». «Вже й заміж!» – здригнеться солдатка. «Ще натерпиться лиха, хай погуляє поки з матір'ю». «От таке! Тобі добре, що вона одна в тебе, а в мене їх як маку дрібного. Одна вийде, другу готуй». «Та до моєї щось часто з зеленої парубок заглядає», – призналася Катрусина мати. «Як полюбляться одне одному, хай уже я на них порадію, поки жива». «Що ж, сусідоньки, поживемо, побачимо. Колись і ми хоч трошки та погуляли на своєму дівочому віку», – зітхне солдатка Докія. Розійдуться кожна своєю думкою. Якось зустрілися сусідки коло криниці. «А я оце в Вільшані була», – затрухтіла мала мужиха. «І боже ж, мій господи, до пана панночка небога приїхала з молодим. Чого вже там не навигадують? Такі бенкети та гулянки, по сотні курей на день ріжуть. Там моя кума куховаркою. Кажу їй, пусти кумасю, хочу щілинку поглянути, як воно пани гуляють. І боже ж, твоя воля, трохи я не засліпла. А плаття, плаття, здається, подмеш, а воно й розлетиться. А спина гола, шия гола, руки голі. Туть, та й годі!» – плюнула Докія. «Ото б їх на жнива послати, на пшеницю!» «Ей, не кажи, Докія!» – махнула рукою мала мужиха. «Як подивилася я на них та згадала наших синичок, може й вони не гірші були б, коли б їх так одягти». «От туди!» – засміялася Катерина. «Тож таки пани, а ми люди, нам не про те думати». Поговорили й забули, а ввечері стук-стук хтось у вікно. Глянув батько управитель. Його з добром не жди. «Ти, Григоре! У тебе дочка числиться, Катерина, 17 років». «Геш», – каже батько ніби спокійно, а в самого, мабуть, руки похололи. Мати сполотніла, дивиться, слова не вимовить. «Та чого ви очі повирячували?» – сказано. «Мужики, темнота. Ото завтра одягни її гарненько та на панський двір приведи. Паночку заміж віддають, усіх дівчат погуляти скликають». І пішов далі прямісінько до Докіїної хати. Відлягло від серця. Мати розкрила скриню, вийняла святкову сорочку, вишиту чорною і червоною заполоччю, плахту, окравку, віночок, стрічки, все, що берегла від Великодня до Великодня. Війшла Катруся. «Ну чого ж ви, мама, сумні? Погуляємо на паночку, подивимося. Кажуть, вона як янгол, така гарна». «Я нічого, тільки краще далі від панів». Другого дня в неділю одяглися, пішли у Вільшану. Мати теж пішла, хай вона погляне, як дівчата гулятимуть. Отстояли службу в церкві, пішли на панський двір, а там дівчата із Кирилівки, із Вільшана, із Моринців, все одного пана кріпаки. Дівчата ніяково туляться до матерів, не знають, як і поводитися тут. З цікавістю і острахом дивляться на панський будинок. Це не їхні мазані хатки. Гарний білий кам'яний будинок з колонами. І скільки кімнат у тому будинку? Гануся, вона нічого не боїться, заглянула у вікно і тільки зойкнула. Та тут на ганок вийшла сама паночка з своїм нареченим, і всі її до землі вклонилися. Ну, звичайно, паночка не по-нашому вдягнена. Правда, мала мужиха казала, що такі плаття на них дмухнеш і полетить. А зачіска, а довга мережена хустка. Дівчата аж роти пороз'являли. «Ну-ну», – почав підштовхувати управитель. «Виходьте, дівчата, поспівайте, потанцюйте. Хіба вас дарма сюди пригнали, ще й медяників наготували?»
Під липою вже де не взявся циган Охрій з сережкою в одному вусі і з бубном у руці, і старий Лейба з скрипкою. Як почують цю скрипку, одразу в танок пускається. Навіть стара мала мужиха колись не витерпіла. Вона, правда, пояснила це зовсім не майстерністю Лейба, а навпаки. Він як заграє, старий віз немазаний і той приємніше рипить. Хоч танцюй, тільки щоб не слухати. Мабуть, саме через це і циган Охрій намагався так бити в свій бубен, щоб суперника в музиці Лейбу не чути було. Паночка, як залунав перший звук, чи то усміхнулася, чи то скривилася, хто її розбере, а управитель ще дужче заметушився. Хоч був він ні в руку гладенький чоловічок з круглим черевцем і щоками рожевими, як підпечена пшенична паляниця, та це йому не заважало літати по подвір'ю комариком і за мить міняти кілька разів вираз обличчя. То він сяяв солоденькою усмішкою і улесливим голосом, прямо таки паляницю медом полили, говорив до паночки. «Вони здивовані, ваша ясновельможність! Вони просто не можуть отямитися, як вас побачили». То враз його маленькі очі робилися ще вущими і злими, як у пацюка, замість медової усмішки щирилися зуби, і він сичав крізь них. «Ану, повертайтеся, стали, як стовпи! Ще панночка розгнівається, що таких тетер нагнали! Ну, ти, Мар'яна, заспіву якусь весільну!» Соромливо, взявшися за руки, пішли дівчата колом, і Мар'яна затягла. «Зажурилася перепілочка, бідна моя та голівочка, що я рано із вирію вилетіла, ніде мені гнізда звити, ніде мені діток вивести, ще по горах сніги лежать, по долинах води біжать. Шармо!» сказала паночка і притулила до очей якісь дивні окуляри на одній паличці. «Глянь, моншер, яка красуня, просто рафаелівська Мадонна!» Дівчата співали далі. Обізвався соловеєчко, не журися, перепілочко, єсть у мене три сади зелені, що в первому та гніздо зів'єм, а в другому діток наведем, а в третьому діток нагодуєм. Ач, підморгнула мала мужиха до кія. Обидві вони стояли коло штахеток, щоб і на очі не лізти, але й побачити все. Ач, яка пісня, де вже їй журитися бідній перепілочці, і в нього, мабуть, як не три, то чотири села, та їй у посох не одне дадуть. Шармо! Мліла паночка коло нареченого молодого офіцера з бравими чорними вусами. «Це ж вони про нас з тобою співають. Ти не розумієш простої мови, мошер. А я звикла, коли після інституту гостювала у дяді під Полтавою». Дівчата трохи розійшлися, почали вже танцювати і навіть забули, що пани дивляться на них. А коли покоївки винесли великі тарелі з медяниками та дешевими цукерками в кольоровому папері, управитель знову засичав. «Ідіть, панночку, величати!» Співаючи з низьким поклоном, проходили дівчата повз балкон. На балконі за столиком сидів старий пан із синами, панночка з молодим, гості. Моторна Ганна встигла роздивитися. На столі такого вже понаставлено, що йому і назв на селі нема. Якісь пиріжки, не пиріжки, от тільки груші і яблука з тих же вільшанських панських садів. «Як приємно давати радість простому народові», сказала розчулена паночка, дивлячись крізь лорнетку на дівчат. «Вони радіють, як малі діти, з пряників і цукерок, навіть, бачите, ховають на спомин». «А тепер я тебе, моя радість, хочу порадувати», – сказав старий пан. «Ти починаєш нове життя, заводиш свій дім, своє гніздечко, як співали дівчата. От пройдись між дівчатами і вибери собі, яку хочеш, у подарунок від мене». «О, мононкль!» Зашарілася паночка. «Які ви добрі до мене!» Спурхнула метеликом свого місця, поцілувала дядю в лисину і побігла на подвір'я. А дядя і сам розчулився, чи то від доброти своєї, чи то від чарки, тільки витер спітніле обличчя тонкою хусточкою і промовив. «Як не побалувати свою хрещеницю?» Ніби вітром одразу рознесло чутку між усіма. Панночці старий пан подарував дівчину, панночка вибирає. І ще й не розуміючи, як слід, в чим справа, дівчата ближче притислися до штахетів, де стояли матері. Одні з жахом стежачи за панночкою, інші просто з цікавістю. Але панночка, очевидно, вже намітила собі, кого їй хочеться. Вона швидко прямує до штахетів, де біля матерів, обнявшися, стоять три подруги – Катруся, Ганна і Мар'яна. «Оцю! Я оцю хочу!» Дзвінко каже паночка, ніби це її присуд може бути тільки радістю для всіх, і показує пальцем на Мар'яну. «Голубонько! Ріднесенька!» Зголосила солдатка до кія і бухнула в ноги паночці. «Пожалій! Вона в мене одна! Я вдова!» Паночка здивована підвела тоненькі брівки. «Так чого ж ти плачеш? Їй буде добре в мене, вона буде моя найближча покоївка, я повезу її в Петербург». «Не беріть мене від матінки!» Ледве вимовила Мар'яна. «Ноги твої цілуватиму, вік Бога молитиму, не забирай мою єдину втіху!» Плакала Докія. «Я не розумію», – знизала плечима паночка. «Чому ти плачеш?»
Я її одягну, ти її не пізнаєш. Вона не робитиме ніякої чорної роботи, а щоб ти не плакала, я накажу й тобі подарувати і на плаття, і на хустку. Та що з ними говорити? Підскочив управитель. Хіба вони що розуміють? Темнота, ну чого ти ревеш? Не плач, сказала паночка таким голосом, як діти розмовляють з ляльками. Я тебе відразу полюбила, як побачила. Тобі в мене буде дуже добре. Ех, панське кохання, гірке горювання, прошепотіла ледь чутно Катрусина мати і притисла дочку міцніше до себе. З гулянки від пана поверталися, як з похоронів. Вирядила Катруся подругу, засумувала, а до Києва ходить, як смерть. «Ну що ж тепер з нами буде?» – питає Ганна, яка теж притихла. Та скоро за цим віддали заміж Катрусю. Тарас з цікавістю приглядався і прислухався до всього. Справді ж, воно цікаво. Приїхали старости з паляницями, вклонилися так важно і таку чудернацьку мову повели, ніби вони мисливці, і бачили, як куниця до них до Шевченків у хату забігла. Яринка і Тарас заховалися на піч і прислухалися. «Яка куниця?» – спитала Яринка пошепки. «Цить, так годиться», – пошепки сказав Тарас. «Не заважай слухати». А вони ж старости так доладно говорять. «Звір наш, та пішов у двір ваш, а з двору у хату, та й сів у кімнату. Тут мусимо його піймати. Тут сховалася наша куниця. Оце ж нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець. Віддайте нашому князю куницю, вашу красну дівицю. Кажіть же ділом, чи віддасте, чи нехай ще підросте. От така напасть!» Мовив тато, а Тарас навіть злякався. «Ще не віддадуть Катрусю, а так уже хочеться, щоб весілля було. А то все сумують та сумують». «Та ні, то, мабуть, тато знову для годиці сказав, бо далі він все-таки спитав Катрусю. «Ти чуєш, дочко, що мені з цими мисливцями робити?» А Катруся стояла, соромливо опустивши голову коло печі, колупала пальцем комин. Так теж годилося робити, коли сватають. «От бачите, – мовив знову батько, – чого ви наробили? Мене з дочкою пристидили. От за те, що ви нас налякали, ми вас пов'яжемо. Так, жінко?» «Ти ж, батько, голова нам усім», – мовила мати. І не стрималася, усміхнулася своєю ясною усмішкою. «Як скажеш, так і буде». «Та ніби й ти, стара, скажи». «Нехай буде й так». Тоді вже тато наказав виняти рушники й хустку, і Катруся перев'язала ними старостів і молодого, якого покликали до хати, того самого парубка, що вже з весни заглядався на Катрусю. А ввечері зібралася молодь потанцювати. Після сватання пішли клопітні дні, і змовини про подарунки, і коровай, і дівич вечір. Багатий коровай закликала маломожиха. Вона бігала від хати до хати і запрошувала гостей. «Доброго вам здоров'я! Просимо на хліб, на сіль та й на коровай!» Багато жінок посходилося коровай пекти та прикрашати. На дівич вечір зібралися всі Катрусині подружки, тільки Мар'яни не було. І сумно всім, що й Мар'яни немає, і що Катрусю виряджають. Хоч недалеко в сусіднє село, та вже стане вона молодицею, хто знає, як їй буде там у чужій родині. Одягли її так само, як на панську гулянку, тільки багато-багато кісників плели і співали сумно. «Ой, чи будеш, Катрусенько, жалкувати, як ітимуть подружечки та гуляти, будуть тебе молодую викликати? А чи дома Катрусенька, чи немає? Нехай іде на вулицю погуляє». Співали і звивали вильце, вирізали з вишні гілочку, обв'язували її червоною стяжкою. Так уже хотілося Тарасові чимсь Катрусі прислужитися. Сам він наламав калини і бруслини, а дівчата заквічали червоними і рожевими, ніби з воску зробленими ягодами вильце молодій, і увіткнули його у весільний хліб. «Хай же їм так гарно живеться, як це вильце гарно в'ється», – сказала старша дружка Ганна. Та найцікавіше було, як у церкву виряджали. Одна з дівчат світилок понесла весільну свічку, а друга мусила старий меч предківський нести, і дід урочисто виніс великий ніж. «Це свячений, гайдамацький», – сказав він із особливою повагою, заквітчали його дівчата і понесли поперед молодої. Увечері гуляли, підпили добренько, весела свашка маломужиха співала. «Ой, на горі Катрусенька жито жне, і серпа у руки не бере, а за нею молодою густий сніп, чотири дяки, а п'ятий піп, звінчена Катрусенька за сім кіп». Співали свати і дружки, душно було в хаті, і дід підпив, тупотів на місці і бурмотів. «На городі Пастернак, Пастернак, чи ж я тобі не козак, не козак?» І раптом Тарас глянув на сестру. Зустрілися вони очима, і стало йому сумно-сумно. Ніби Катруся сказала, «Як же ти без мене будеш, приблудо?» І Тарас подумав, «Як же в хаті буде без Катрусі?»